Василь Семеняк каже, почав підпільну діяльність ще дитиною, 10 років. Розклеював листівки із закликом повалити комуністичний режим. Згодом став зв'язківцем у лавах вояків ООН-УПА на території Тернопільської області. За це радянським режимом був засуджений на 25 років позбавлення волі. З них чоловік відсидів 10, бо після смерті Сталіна оголосили амністію. Виробив, тому що моя любов, це моя Україна, я його люблю. Що мені не приказували, як ти казав, а сказали, що треба куди яке село чи яке район. Ну, де б то не було, ластівки ну, цілі бригади проти Совєтського Союзу. Я їх не боявся, по-перше, я їм не казав, що я роблю, що я. Ну, вони не думали, що я таке можу зробити. Мені, як ти казав, піймали, як я розліпив листовочкою до Совєтської області. Я був в шахті, мене загнали. Ну, 100 грам хліба і стакан води, ну, роби в шахті давай і все. Там дружком б'ють тебе. Я всі в Тернопільській області був. Щиро дякую. Тримайте. Дякую вам всім. Дай Бог вам всім здоров'я, щастя і добра. Начальник відділу у Запорізькій області Міністерства у справах ветеранів України Костянтин Денисов вручив Василю Семеняку подяку від Запорізької обласної ради. За ваш внесок в розбудову незалежної України, невід'ємною частиною якої є Запоріжжя. Щиро дякую вам, дякую велико всім. Дякую всім. Я дуже радий, що зміг вручити цю відзнаку. У нас дуже велика різниця у возрасті, але дуже приємно те, що людина 90 років їм і все життя виборювала незалежність країни. І зараз нова влада, наша влада, да, вона віддячила його посвідченням учасника бойових дій, надасть пільги і дай Боже, щоб як може надовше ви ними пользувались і передавали цю історію нашим нащадкам. Щиро дякую, я буду старатися, звісно. Відтепер Василь Семеняк матиме пільги на житлово-комунальні послуги та отримуватиме одноразову матеріальну підтримку до державних свят, визначених законодавством для цієї категорії громадян. Герман Дубінін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Дякую.